У їхній хаті тріщини, а в підвалі – вода. Пан Микола з донькою мешкають у старенькій хаті в приватному секторі столиці. А поруч з'явився забудовник. Спершу сім'ї пропонували невеликі гроші, а коли вона відмовилася, почали виживати. Зробили гігантський насип. А далі почали вбивати палі. Люди підозрюють, що саме ними будівельник порушили течію підземних вод, бо вже давно в цьому місті загнано під землю річку Либідь. І тепер вона топить їхню хату. У Вічі родина звернулася по допомогу до вікон. Борис Сачалко далі. Ось ось стіна була, во. І от це все зорвало. Трохи нервуючись, чи то перед камерою, чи то від пережитого, Микола Іванович розповідає і для наочності показує руками, як за хвилину фонтан води зніс його сарай і паркан із старої добротної цегли. Кирпіч ще старої марки, ще його попробуйте, тут вже вдарило, от воно мені у стіну. Хаті теж перепало. Тепер у стіні тріщина, а в підвалі вода. Що сталося, трохи спокійніше пояснює донька пана Миколи Світлана. Все почалося торік. Поруч на місці закинутих складів почали робити гігантський насип. Насип, яку наділа, вона була більше, ніж верхушка нашого дому. Тобто я обрала увагу, що думаю, боже, ну куди ж вони ще сипять? Тобто навіть сипати нікуди. Тобто вони чомусь якусь велику гору, як в Карпатах. Трохи пізніше місцеві зрозуміли, навіщо. Цю місцину в Києві звуть Совськими ставками. Знамените місце, а поруч загнана під землю ріка Либідь. Підземні води тут так близько, що здавна тут заведено не зводити великих будинків. Насип робили, аби потім вбивати палі. І з-под низу вода йшла. Вони заганяли арматуру, бетонірували все. Тому що тут 3 метри копніть і вода стоїть. Сусід копав собі фундамент, викопав якор. Тут коли-то давно судоходна була притока Дніпра. Пан Микола із донькою згадує, будівництво тривало наповно. Чоловік розповідає, можливо, палями будівельники порушили течії підземних вод. Вода почала набиратися в одному місці, і одного дня з-під насипу рвонуло. Доки мені це пояснюють, на місце приходить Денис, адвокат сім'ї. Що ми розкопали? Головне – цей план. Показує, між приватним житловим сектором і новими висотками мала бути дорога. Це немала відстань, дорогу натомість засипали. Тут буде дуже коштовна земля. Це вони розуміють. Вони розуміють, що люди не багаті, протистояти не можуть. Тому вони вивалюють, навалюють і змушують цих людей піти звідси. Пропонують їм якісь невеликі гроші, щоб вони звідси зникли. Так, а гроші пропонували? Ну, пропонували. На сумі так і не зійшлися, і перемови зупинились. Після інциденту ніхто із забудовників до сім'ї так і не приходив. У райадміністрації кажуть, готові сприяти діалогові, аби було звернення від забудовника. Констатують, у того з документами ніби все гаразд. І додають, хіба підземні води клопіть для будівництва? Ну, враховуючи, що і в тундрах можна будувати атомні електростанції. Тому тут все залежить від того, наскільки якісно зроблено проєктування. Пан Олексій – доктор геологічних наук. Каже, кожне нове спорудження у столиці – це проблема з підземними водами. Біда у хаотичній забудові, яку нині проводять у Києві. Раніше в нас було, якщо пам'ятаєте, може, індустріальна забудова міста, певними мікрорайонами, ізотоповими проєктами. І тоді під ці забудови робили відповідне інженерне обґрунтування. Зараз інженерне обґрунтування роблять під окремі оці будівлі. На жаль, нема загального погляду на ситуацію по мікрорайону, району і місту в цілому. Каже, нині у столиці постійно змінюється рівень підземних вод і напрямки їхніх течій. Далі нас чекає усушення одних районів Києва і підтоплення інших. Де конкретно біда вилізе, напевно, не знає ніхто, бо комплексно цього ніхто і не досліджує. А зараз може бути так, що в цьому місті, скажімо, все нормально в цьому місці для будівлі, а десь вплив очікується на відстані декількох кілометрів. Протягом тижня ми не раз зв'язувалися із керівником будівельної компанії, яка зробила вирву у дворі пана Миколи. Директор обіцяв усе прокоментувати, але в нього все не знаходилося часу. А потім просто перестав відповідати на дзвінки. Допомогти обіцяла його секретарка, втім поки тихо. Коли забудовники будуть готові дати пояснення, ми продовжимо тему. Відповіді чекає і пан Микола. Найперше питання – а як зимувати? У стіні ж тріщина. Я б хотів, щоб застройщик перезимував тут, в моїй хаті, а я в його. Якщо можна тут жити, тоді ми поміняємося весною назад. Борис Сичалко, Валерій Ротарчук, Микола Рищенко. Програма «Вікна» СТБ.